П'ятеро працівників підприємства «Теплоенергетик» прийшли до майстерні після роботи на дільниці. Показують, цією графітовою змазкою обробляли обладнання тепломереж. Розповідають, як відсутність світла впливає на їхню роботу та побут. Темно, світла немає. Фонариком потихеньку, так і ми. Один світить, другий ми. Да. Помитися я не можу, нічого зробити. Стекловата. Це чешеться. Так і потім я йду додому, бачу в такому віді. Руки помити не видно, передіться, темно. Ходиш з фонариком, їси в темноті, руки не помити, не душа, їду не нагріти. Працівники йдуть в майстерню з ліхтариками скласти інструменти. Ось так миють руки від графітової змазки холодною водою. Наша як столова роздягальня, холодильник, мікрохвильова піч. Жодних умов, скажімо так, водичку охолоджували. Це майстерня. У темряві працювати тут не можуть, каже майстер дільниці. Проводимо зараз ремонтні роботи на мережах, в камерах, але сюди приходять люди пообідати, помитися. Чорні приходять в мазуті, неможливо помитися. Навіть до елементарного в туалет сходити, потрібно фонарики. Фонарики зарядити немає де. Беремо по черзі додому. В літній час проводяться всі ремонтні роботи профілактичні. Тобто змащуємо, перебираємо, підготовлюємо обладнання до опалювального періоду. Якщо літом не підготовити це обладнання, взимку запуститися майже неможливо. Без світла підприємство працює тиждень, розповідає директор. На сьогоднішній день підприємство не має можливості розрахуватися за спожиту електричну енергію, тому що населення винне нам за спожиті послуги під час опалювального сезону 2019-2020. 31 мільйон гривень заборгувало населення, деякі бюджетні установи. Підприємство відключили за борги за постачання і розподіл електроенергії 15 червня. Станом на 1.06.2020 року КП «Теплоенергетик» має заборгованість 3 мільйона 363 тисячі гривень. Дана заборгованість сформувалася протягом квітня-травня цього року. Попередні місяці вони ще з горем пополам оплачували свої рахунки. На даний час, протягом місяця, ми не отримували коштів. Зважаючи на ту ситуацію, котра на даний час є, ці хронічні неплатежі, тому питання реструктуризації вже воно не таке актуальне і важливе. Тому чекаємо на проплату. КП «Теплоенергетик» також заборгувала нашій компанії як оператор системи розподілу вже більше 1,5 мільйона гривень. Кіровоградська обласна електропостачальна компанія звернулася до ПрАТ «Кіровоградобленерго» щодо необхідності відключення КП «Теплоенергетик» за існуючу заборгованість. Директор «Теплоенергетика» каже, підготовку до опалювального сезону, попри відсутність світла, продовжують. Використовуючи чи то дизель-генератор, чи то мобільні, установки, там електросаки, які зварювальні роботи на об'єктах ведуться. Міська рада на сесії 26 травня, яка відбулася, надала нам фінансову допомогу для покриття наших видатків по операційній діяльності. Це, округленими цифрами, це 11 мільйонів гривень. Ми зараз, як то кажуть, в очікуванні цих коштів, які нам дозволять провести відповідні розрахунки з енергопостачальною компанією. Додає, розрахуватися за електроенергію планують до кінця цього тижня. Антоніна Крейтор, Олександра Ільченко, Володимир Волок, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.